Доброго дня. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. І ми починаємо наш денний випуск новин. На Миколаївщині співробітники Служби безпеки України попередили закупівлю неякісних комплектуючих для військово-промислового комплексу. До того ж, російського виробництва. Як встановили оперативники, покупець державне ремонтне підприємство мало закупити запчастини для ремонту двигунів бойової техніки Збройних сил України. За результатами торгів, контракт на постачання цих комплектуючих отримала фірма, що спеціалізується на збуті електротехнічної продукції цивільного призначення. До того ж, запчастини, які ледь не отримало ремонтне підприємство, виявились вживаними і мають російське походження. Подробиці цієї справи наразі з'ясовують наші кореспонденти, тож більше інформації про аферу дізнаєтесь у наступному випуску ТНМ. Минулого тижня правоохоронці затримали 40-річного наркоділка – жителя Баштанки. Наразі поліцейським вдалося з'ясувати, у чоловіка було щонайменше 10 спільників. В них вилучили 5,5 кілограмів марихуани. До основних завдань помічників 40-річного ватажка, який наразі під вартою, зводилось вирощування наркорослин, їх переробка та фасування. Після продажу канабісу ділок розподіляв прибуток. Було задокументовано факт зберігання з метою збуту, а також збуту наркотичних засобів, а саме канабісу. За зазначеним фактом до ЄРДР внесені відомості за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України, зберігання наркотичних засобів з метою збуту в особливо великих розмірах. До групування входили жителі Баштанки і району віком від 30 до 45 років. За місцем проживання осіб, причетних до незаконного обігу наркотиків, поліцейські вилучили 5,5 кілограмів розфасованої марихуани. Крім того, правоохоронці вилучили незареєстровану рушницю, патрони та предмет, схожий на вибуховий пристрій. Наразі триває розслідування. Вирішується питання щодо оголошення фігурантам справи про підозру у вчиненні злочинів та обрання їм міри запобіжного заходу. 15 прицільних обстрілів ворога і, як наслідок, один військовослужбовець загинув. Семеро зазнали поранень. Російсько-окупаційні війська продовжують гатити по опорних пунктах Збройних сил України із забороненого озброєння. Про це повідомляє речник штабу АТО Василь Лабай. На Луганському напрямку ворог активізувався довкола Троїцького, де декілька годин вів вогонь з артилерійських установок калібру 122 та 100 мм, мінометів, озброєння БМП, зенітної установки і гранатометів. Неподалік Кримського та Світлодарська незаконні збройні формування застосували міномети 82-го калібру і стрілецьку зброю, а оборонців Катеринівки обстріляли з протитанкового ракетного комплексу та гранатометів. На Донецькому напрямку епіцентром вогневої напруги стала приморська ділянка нашої оборони. Лицарі новітньої історії. Фотовиставка під такою назвою відкрилась у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Експозицію презентували у співпраці з добровольчим українським корпусом. Експозиція з 26 світлин розповідає про повсякдення добробатів в зоні проведення антитерористичної операції. Фотографії зроблені самими військовослужбовцями без використання професійної техніки. До цього організатори вже презентували ці світлини, але в формі фотосушок не тільки в Миколаєві, а й у Вінниці. Вирішив зробити такий широкий формат з залученням багато людей, військових, волонтерів і так далі. Прийшло багато молоде покоління, фактично, на це і є розрахунок, бо воно має знати на майбутнє, з ким, історію своєї країни і своїми очима. Презентували фотовиставку з творчими виступами студентів, бібліотекарів, а також військовослужбовців. Серед них – кіборг із позивним «Сьома». Снайпер в прицел видит глаза славян, по ту сторону, где душу забил бурьян, а где-то в небе пролетает самолет над головою депутаты на курорт, на Мальдивы среди купальников и шорт, оставляя под собой аэропорт. Володимир Семишкін – учасник бойових дій на сході України, захисник Донецького аеропорту. На виставку прийшов поспілкуватись із молоддю і розповісти про пережите. Це наша історія, це як такий із краєугольних камінь становлення української державності, по моєму мненню. І людей, які не були, треба до цього привлекати, як-то от, поки живі ще учасники цих подій. А от тут живий чоловік, такий же, допустимо, ровесник, там, не намного старший, простим язиком, коли розказує,
Ну, я думаю, інтересно. Прийшов на презентацію Сергій Гусіді. Чоловік після повернення з зони АТО активно займається патріотичним вихованням молоді. На фотовиставку запросили побратими. Показати молоді, школярам, студентам, яке наше було життя на війні. Ну і фотосвітлини, вірші. Зараз будемо ділитись спогадами. Якщо ця виставка буде працювати декілька тижнів, ну принаймні, всі, я б запропонував вчителям, заучам з виховної роботи брати діточок і приходити сюди до бібліотеки і розповідати, ну, запрошувати нас, учасників бойових дій, ми їм більше розповімо. На відкриття виставки прийшли і миколаївські студенти. 15-річна Злата Постика розповідає, найцікавіше тут – можливість поспілкуватись із захисниками України. Спросити, як вони, як їм було там, що вони робили. Важко їм зараз реабілітовуватися, пристосовуватися до сучасного життя. Ми пройшли виставкою, подивилися на фото і нам розповідали про зброю. Фотовиставку відкрили на честь героїв та в пам'ять про загиблих за незалежність України. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Шейкер для тромбоцитів вже у відділенні онкогематології Миколаївської обласної дитячої лікарні. Про це розповіли на прес-конференції, на якій відбулось підведення підсумків благодійного аукціону «Подаруй життя». Чи почали вже користуватись новим обладнанням у лікарні, дізнавалась Ольга Бережна. Олена перебуває в лікарні разом зі своїм 10-річним сином Дмитром. Хлопчик страждає на лейкемію. Тож його мама каже, поява у відділенні шейкеру для тромбоцитів має значно полегшити процес лікування її сина і інших таких пацієнтів. Для нас це життя, для дитини в першу чергу. Для чого ми, звісно, так стремились, щоб у нас такий от був у нас препарат шейкер? Потому что, видите, это тромб, это жизненно необходимо в первую очередь для ребенка, так как у нас мы уже второй год боремся, мы уже знаем, что такое этот аппарат и что его вручную как бы ждать надо колыхать, чтобы перелить ребенку. Если этого не делать, просто у нас слипнутся все эти тромбочки. Ідея придбати саме це обладнання виникла у лікаря-гематолога Лейли Тисячної. Розповідає, що головна задача шейкера – тримати тромбоцити, які дуже потрібні хворим на онкологію дітям, за потрібної температури та в певному русі. Вот температурная кривая у нас и определенная влажность, при которой тромбоциты себя удовлетворительно чувствуют, не склеиваются между собой, потому что основная их функция – это приклеиваться. Гроші на шейкер збирали на благодійному аукціоні. На ньому продавали картини миколаївських художників. Зібрали 280 тисяч гривень. Мене пригласили на пленер, і три картини були написані. Три картини були подарені тому мероприятию, всі були продані. Я рад, що вони достались людям, які будуть благодарні. Причому, тому що вони були написані з благою цілею для дітей, які нуждаються в допомозі. Це вже другий такий аукціон, на якому благодійники збирають кошти на медичне обладнання. Всього прийняли в аукціоні участь 42 художника, було пожертвовано більше 70 картин. Ольга Бережна, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Поки що це все. Більше інформації вже у наступному випуску ТНМ о 17:00 із Наталією Приходько. А я прощаюсь з вами до завтрашнього ранку і бажаю вам вдалого дня.